Жіночий вернісаж «Сузір'я Прилучанок» знову об'єднає представниць прекрасної половини нашого міста. 9 березня з нагоди Міжнародного жіночого дня у міському будинку культури пануватиме особлива атмосфера, сповнена весняною ніжністю. Вже з 12-ї години у фоє головного культурного осередку «Прилук» діятимуть виставки декоративно-прикладного мистецтва, кондитерських виробів, косметики. У фоє на вас чекатиме оригінальна фотозона, де ви зможете зробити фото на пам'ять під прекрасну музику. Далі на вас чекатимуть чудові виставки і кондитерських виробів, і косметичних засобів, і виставка жіночих облич із фондів краєзнавчого музею. Під час жіночого вернісажу «Сузір'я Прилучанок» кожен зможе переглянути виставку кондитерських шедеврів. Це будуть оригінальні весільні торти, різноманітні тістечка. Кожен із представлених виробів буде індивідуальний. Це будуть різні тіста, це будуть різні форми, і всі тістечка будуть на самий вишуканий смак. Ці тістечка присвячені весняному дню 8 березня, і для того, щоб підняти в цей день настрій, ми організували таке дійство. Від кулінарної до естетичної насолоди. На жіночому вернісажі «Сузір'я Прилучанок» до уваги відвідувачів представлять виставку оригінальних картин художника Едуарда Усова. Цей геніальний художник, він далеко працював від бомондовської столиці. Він працював в своїй малесенькій кімнаті в нашому місті Прилуки. Під звуки гортанного мелодії Володимира Висоцького він творив дійсно легендарні геніальні роботи. Ми всіх запрошуємо переглянути ці колоритні роботи. Це і жінка-трудівниця, це і просто звичайний портрет, і це оголена натура, і жінка-мати. Все для того, аби жінки почували себе королевами, йдучи коридорами міського будинку культури. Кожна прилучанка також матиме можливість ознайомитися з різноманітними косметичними засобами. У фоє міського будинку культури відбудуться виставки, презентації декоративно-прикладного мистецтва, а також відбудуться презентації відомих косметичних брендів. Такі відомі компанії як «Oriflame», «Mary Kay», «Avon», «Faberlic» та багато інших представлять вам свою продукцію. Тож, шановні прилучанки, приєднуйтесь, приходьте, а ми будемо з вами розділити наше свято. Вже о 13:00 відкриються лаштунки головної сцени міста. На жінок очікує святкова концертна програма за участі творчих колективів, а також почесна церемонія нагородження прилучанок. Жіночий вернісаж, після того, як він відродився, уже в минулому році відбувався, цей рік він фактично буде відбуватися вдруге. І він передбачає нагородження жінок, які досягли певних успіхів за певний період часу. Тож цього року на наших прилучанок теж чекають дипломи, цінні подарунки, посмішки, квіти і гарний настрій. Жіночий вернісаж «Сузір'я Прилучанок» повернувся, аби вкотре привітати представниць прекрасної статі зі святом, сказати багато голоси дякую за їхню нелегку та водночас прекрасну місію – бути жінкою.